Є у барда Володимира Висоцького слова: «Бокс – це не бійка, це спорт відважних». І справді, яку силу духу треба мати, щоб вийти на ринг і не побоятися вступити в бій із супротивником? Бокс – це володіння тілом, загартований дух і впевненість. До святкування ювілею боксу відбулось спортивне свято. Організатором заходу став тренер, який започаткував секцію з боксу у місті Бориспіль. Сьогодні можна так сказати, що день народження боксу в місті Бориспілі. 40 років, рівно 40 років, а саме 15 жовтня 1973 року була проведена перше тренування в СПТУ-3. І з цього моменту започаткування секції боксу в місті Борисполі. Дякувати Богу, цей вид спорту до сих пір розвивається і, як ви бачите, дуже успішно. 25 років у спорті, і ось він уже тренує майбутніх боксерів. Найголовніше у боксі – це здоров'я, зазначив чемпіон світу Юрій Нужненко. Дуже цікавий вид спорту, в якому постійне спортивне життя цікаве. І сама атмосфера, треба боротися, здолати перешкоди. Ну, цікаво, спілкування з людьми. Дуже багато, завдяки боксу, у мене дуже багато друзів по всьому світу. Тому я дуже задоволений цим. Також на святі були відзначені подяками мешканці Бориспільщини за вагомий вклад у розвиток цього виду спорту. Без уваги не залишились і найменші учасники поєдинків. Кирило Найденко у свої 7 років здобув перемогу у 6 поєдинках. Юний спортсмен розповів, чому любить бокс. Тому що там можна бити, а коли виграєш, отримуєш грамоти і медалі. Олена Каліновська, Ігор Шатайло. Новини телеканал Бориспіль.